треба насправді все, бо все розхідний матеріал. Але коли стоїть питання задонатити на ретранслятор чи на FPV, ретранслятор програє з рахунком 99.1. Бо, ну, ретранслятор зробить так, щоб були кишки намотані? Ні? Ну, все, типу, вибачайте. А те, що без цього ретранслятора FPV-ха не полетить на 25 кілометрів, ще раз кажу, це дуже важко доносити, але треба. На зустріч зареєструвалось 130 людей, розповіли організатори. Серед присутніх – миколаївські студенти, волонтери, вчителі тощо. Це така, знаєте, змога зсередини подивитись, як все це працює, і, можливо, у людей буде бажання доєднатись. Кожен раз розумію, що потреба є різна, тому хочеться, навіть маленький донат, він також має значення. 10-5 він по можливості завжди намагаюся закинути. Миколаїв – 16-те місто, куди приїхали на зустріч із місцевими жителями. Я великий любитель отримувати інформацію з першого джерела. І в контексті роботи фонду я є першим джерелом для тих людей, які сюди можуть прийти і прийдуть. Мілітарний напрям роботи фонду, він є вітриною нашого фонду. Але фонд мультифункціональний. У нас, окрім мілітарки, ми займаємося і гуманітарним напрямом, ми займаємося двома освітніми процесами, проєктами ми навчаємо і військових, і цивільних. Є проекти, про які ніхто не чув, що ми робимо. Деякі тому, що ми про них не розказуємо, деякі тому, що вони, можливо, не є привабливими для донорів, але їх треба робити. Після зміни військового командування в Україні, чи стало трохи, може, якось легше домовлятися з військовим командуванням, чи треба було робити нові зв'язки для того, щоб краще комунікувати з армією? Чи треба вичекати, коли міністр призначить там нову людину, з якою ми будемо вирішувати питання в поточному режимі. Але насправді більшість питань вони здійснюються на рівні бойових підрозділів на лінії бойового зіткнення, військових частин і командирів бригад. Сергій Притула розповів, за 4 місяці 2024 року зібрано близько 600 мільйонів гривень. Наше завдання не просісти по донатах порівняно з 2023 роком. І у нас є там певна тактика, певні ходи, як зберегти правильну динаміку і вийти там на показники понад 2 мільярди гривень в 2024. Ми принаймні сподіваємося, якщо не трапиться ніякого чорного лебедя. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.